Друзі, всім привіт, кого не бачив. Остання в нас серія, повертаємося додому, ми зараз на Зигіна. В тіньку, холодочку, під йолочками, бачите? Дин-дин-дин. Був передих, поставив я батарею. Камера відпочила, я відпочив, так що повертаємося. Ця серія вийде вже в середу. Ось ви її бачите, сьогодні середа. Так, то так. Так. Чухає много дороги. Так, давайте, погнали. Вау! Джу. Так, кому банки треба на самогонку? Продаю. На герле пуста, мої края. Я більший. Он голову вообще розсікає. Фам-фам-фам-фам. Давайте біля ТРЦ Київ ще проїдемо. Подивимося, як воно себе почуває. Все норм? Ой, хорошо, що сюди я заїхав. Тут прохолода. Прохолода. Як погано мене чуть, то я, коротше, далеко від мікрофона вбираю лице або випрямляюся, то бува погано чути. А так тут над камерою, три мікрофона в камері, два знизу, один зверху. Тобто все, що я вам тріщу, виходить верхній мікрофон. І як я близько, то дуже гарно чуть. Так що, хто погано чує, мийте уші, лягайте спати. Ой, заїхав, фу-фу-фу-фу-фу-фу. Ладно, давайте проїдемося. Ага, фа-фа-фам. Підозрілі маневри. Що-то там поліціянти. Кстати, тут вже відкрилося нове ЕПО. Чи воно є? А, воно ззаді. Блін. Ладно, не будемо повертатися. Ззаді нове сільпо. Це воно, походу, отсюда свалило. З першого поверху. І стало як окреме государство. Так, поліціянти кота. Машини штрафують? Или що там за облогу? Шайтани, однако. Так. Ну що, ТРЦ Київ, все нове. Давайте. Буде валити відсюда, бо. Я просто хотів. Заїду, думаю, з вами на базар. Треху пропускаю. Може тут і зона небезпеки. Ну що, у нас трохи. Зараз. Подивимося, дешевше щось стало. Ні? Та вони. 6 гривень, а ми тоді бачили по 5,50, да? В принципі. Так, надо не розслабляти батон.
гарний, але тут дуже якийсь екологічно чистий кавунчик 9 гривень. Ну коротше, ціна як була бомбезна, так вона в принципі ниже п'ятерки, так я й не побачив. Перець 20, помідори 30. Я не думаю, що воно дешевше буде. Ага, ну так, давай. Вже кінець літа. Дешевше не буде. Так що, друзі, зараз усіх пора шируємо через мост, через місточок. На Брайлки і з Брайлок на Половки. Не знаю, дотяну я до 5-ї пінятися десь, щоб не підніматися пішком на 10-й поверх. В принципі, можна, но є така мисля. О, а що я втикнув чи що? Типа втикнув. Є така мисля. Ну це дуже довго. Куди заїжджати, сюди, не знаю. Коротше. З вами ми їдемо ще разом в заключній серії до Половок. Чи до Брайлок. О, як не хочеться крутити педалі, ну через рельси шпали теж не буду пхнути. Домінік хоча б зробив дорогу перед собою, чи заправка. Що ті мудаки? Чи ви не заробляєте? Чи скинулись напополам? Ями в коліно і ждуть. Фак. Ні, ти дебіли. Іти, звісно, хорошо, але це буде ненадовго. Зараз ми переключимося чутай. Що, хай лисина загорає? Чи згорає? Ми вже скільки раз грали. На вершині Всесвіт. Половчанський міст, хоч об'їдемо там легко. Одну колію перестрибну та все. Багато хто повертає.
так би було прикольно. По прямій як дать. Так, що тут? Тут чоловічок. Вау! Головне швидко бігати. Не то, що швидко їздити, швидко бігати. Ну блін. На полпути красний загорається. Що робити? Стоять. Надо бігати. Так, вас там не запорошило, бо там от та фішка, що освіжає. Нема, коротше, в кармані протерти. Та вроді вичистить. Чувака на вираження лиця. Що, блін, як все остопи, як все заєба. Коротше, типа такого. І все це в нього написано на лицеві, прикиньте. Я прочитав. Модні через шламбам, а ми такі фау. По їхній території. Так, напоминаю, хто цікавився про велодорожки в Полтаві. Зараз ми по ній їдемо. Оце по лівій стороні. Це тут велодоріжка. Зараз ми десь кусочок її побачимо. Остатки. Так, тут десь в цьому районі якась квартира горіла. А вон, все. Ну так як і... Ой, блін. Блін, скандавайте їздити. Це, звісно, горе, чесно говоря, бо квартира це, знаєте, як для когось машина. А для якоїсь квартира. Блін, я думав, там, коротше, у відосі горіло одне вікно. Тут люди, коротше, були пожарки, знімали. Горіло одне вікно. Кстати, он сусідів. Горіло одне вікно. А он і вторе згоріло. Ну, коротше, повністю квартира згоріла нахрен. І ще він сусідів зверху підкоптили. Кстати. Це воно вважається, вроді, як общага. Я колись в цій общагі, де горіла, колись тусив там, звісно. Я думав, Тесла їде сюди. Там такі багато контингента такого. Любителів сербонуть, ви поняли. Алкогольних напіїв. Ну, не всі ж понятно, ну дуже багато таких. Бачите кусочок? Побачив кусочки цього яків. Кусочки велодоріжки. Вічно забуваю, що тут же в нас є АТБ, якщо що. Якщо щось треба. Так, пролітає. Летимо. По велодоріжці полтавські. Перемалювали, то раз намалювали. З
100 років тому і до сих пір. І до сих пір не зробили ніякого демонтажу. Люди навіть не знають, що це було доріжка. Не буду їм розказувати, що тут була доріжка. Я ж теж по тротуарах їжджу. Так. Молодам. Молодець. Перед зоброю стали, а не так, як там некоторі козляки. На зьобрі стоїть. Ой, щось камера задралась, вам не кажеться? Чуть-чуть. Вже. Ви будете дивитися тільки на одне небо. Все бажаю мирне небо, а його немає. Щось не то. Главне, що віха не дергайся, буде все норм. Бо в таких фарах взагалі нічого не видно. Ох, як я глазастий, навіть в очках. На ходу 36 літрах. Коротше, без подорожань. Квасок без подорожань. Ага. Хотів проскочити, але не завжди так виходить. Лучше перевести. Зараз, друзі, доїдемо до танка. Той, що колись був, та уїхав, мабуть, на фронт. Поїхав на фронт захищати Полтавщину. Так, 6 гривень на бредках колону. 6 гривень. Я знаю. Такі здорові. Персики 75. Персик 75, а нектарин 120, прикинь. Що така різниця? Різниця. Не йди. Вже впадло. Ой, 30 секунд, треба ж нам успіти. Зараз я чуть-чуть підкочусь. Та, коротше, підкотився та й закотився. Стався глоток води, ну він такий вже як кип'яток. І в роті сухо, хай. Зараз я дотягну до АТБ та щось уже сьорбуну. Велопрогулянка наша скінчилась, так що можна щось таке вже почти. Кстати, вже треба казати не половки, а це. Зараз я вам скажу. Район Пушкарівський. Уже все. Уже ми живемо не на половках, а як?
Пушкарівки, в Пушкарівському районі. Якщо будуть спрашувати, звідкіля ти, раніше казали з Половок, правильно? А зараз виходить з Пушкарівки.